Ми звикли применшувати загрозу. Звичайні миючі засоби містять небезпечні речовини, що не змиваються водою. Вони залишаються на чистих поверхнях і можуть нашкодити здоров'ю. Прибирання має бути безпечним. Фрекенбок – це екологічні миючі засоби за розумною ціною, що створені за німецькою технологією спеціально для безпечного прибирання. Вони ефективно видаляють бруд за допомогою природних компонентів. Фрекенбок – безпечно для вас та вашого гаманця.